Ласкаво просимо. Це відео надає вам короткий огляд функцій та переваг нашого порталу послуг. Ви можете знайти сторінку порталу послуг через будь-яку пошукову систему або безпосередньо через service.osnabruek.de. На головній сторінці у вас є кілька способів знайти потрібну послугу. Опція 1. Використовуйте функцію «Пошук» і знайти нашого порталу послуг. Шукайте за допомогою пошуку за ключовими словами, наприклад, за запитом «Дозвіл на паркування для мешканців». Обравши послугу, ви перейдете до додаткової інформації та онлайн-сервісів. Опція 2. Якщо у вас є питання або проблеми, ви також можете поспілкуватися з Тоні. До речі, Тоні володіє кількома мовами, які ви можете попередньо налаштувати або вибрати. За допомогою функції введення нашого чат-бота Тоні ви можете шукати послуги, ставити питання та бути перенаправленим на потрібну сторінку через надані посилання. Опція 3. У розділі «Послуги від А до Я» ви отримаєте загальний огляд усіх послуг міста Оснабрюк. Ви можете переглядати послуги в алфавітному порядку або через вкладку «Ситуації життя» за темами. Отримуйте детальну інформацію про різні теми. У розділі «Мобільність та транспорт» ви знайдете, наприклад, інформацію про дозвіл на паркування для мешканців. Обравши послугу, ви перейдете до додаткової інформації та онлайн-сервісів. Для кращої орієнтації сторінки окремих послуг завжди мають однакову структуру. Тут ви знайдете всю відповідну інформацію про конкретну тему. У розділі «Посилання та онлайн-сервіси» ви частково можете безпосередньо записатися на прийом або подати заявки. Якщо, наприклад, ви хочете подовжити свій дозвіл на паркування, скористайтеся відповідним онлайн-сервісом. Для цього спочатку потрібно зареєструватися в порталі послуг, а потім подати свою заявку. Відеоінструкцію щодо реєстрації ви знайдете у розділі «Допомога на порталі послуг» або у верхньому лівому кутку. Якщо ви зареєстровані в порталі послуг, у розділі «Мої заявки» ви знайдете огляд ваших поданих заявок і запитів. Тут ви можете в будь-який момент перевірити статус обробки. Ви будете повідомлені про кожну зміну статусу вашої заявки електронною поштою. Це стосується лише заявок, які ви заповнюєте та надсилаєте після реєстрації з вашим обліковим записом сервісу «Конто». Якщо ви виберете одну з ваших поданих заявок, ви зможете переглянути саму заявку, додатково подані документи та комунікацію з адміністрацією. У розділі «Мої дані» ви можете оновлювати, доповнювати або видаляти свої особисті дані, а також змінювати свій пароль. У розділі «Запис на прийом» ви можете онлайн записатися на прийом, наприклад, до Офісу громадян або в реєстраційну службу автомобілів. Інструкцію для бронювання прийому ви знайдете у верхньому правому кутку. Через розділи osnabrck.de, портал участі та IMSOS ви можете скористатися іншими цифровими послугами міста Оснабрюк. Через розділ IMSOS ви можете повідомити адміністрацію міста про події, такі як пошкоджені дороги, повалені дерева та інше. Додаткову допомогу з питань або проблем із використанням ви знайдете в розділі «Допомога». Для питань та зворотного зв'язку, будь ласка, скористайтеся формою контакту в порталі послуг.